Усім привіт! Ми продовжуємо онлайн-навчання. Тема сьогоднішнього уроку правова норма. Для того, щоб розібратися, що таке правова норма, нам потрібно обговорити питання соціальних норм. Оскільки правова норма є частиною загальних соціальних норм. Що таке соціальні норми? Це загальні правила поведінки людей у суспільстві, що зумовлені об'єктивними закономірностями і є результатом свідово вольової діяльності певної частини чи всього суспільства, що забезпечується різноманітними засобами соціального впливу. Тобто соціальні норми це загальні правила. Які існують в суспільстві та регулюють їхні відносини. Вони бувають різних типів. Бувають політичні соціальні норми, релігійні, норми моралі, традиції, звичаї, естетичні норми, етичні норми? Окремою частиною соціальних норм є норми права. Норма права це обов'язкове. Встановлена чи санкціоноване державою правила поведінки, яке охороняється державою і виражає волю та інтереси народу, правова норма є найменшою частинкою права, яка містить правило поведінки і встановлює покарання за його невиконання. Тому правова норма є обов'язковою до виконання, на відміну від всіх решта соціальних норм. Але одночасно вона залишається і частиною соціальних норм, які є ознаки правової норми. Перш за все, це те, що правова норма не може існувати поза державою. Тобто, коли немає держави, немає і правової норми. Правова норма встановлюється або затверджується державними органами. Вона також виражає волю населення і формує правила поведінки у вигляді прав та обов'язків. Також правова норма має точно визначені межі дії, тобто регулює якісь конкретні ситуації. Вона обов'язково охороняється державою та державним примусом. І найважливіше те. Що за порушення норми права передбачене обов'язкове покарання які існують основні види правової норми. Зобов'язуючи це ті, які накладають на людей обов'язок діяти так, як написано у нормі права. Для прикладу, батьки зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини. І фізичний, духовний та моральний розвиток. Уповноважуючі норми дають право конкретним особам вчиняти дії, які вказані в цих нормах. Для прикладу, поліціянт має повноваження виписувати штрафи за порушення правил дорожнього руху. Забороняючи зобов'язують утримуватися від здійснення заборонених дій, які вказані в цих нормах. Для прикладу забороняється залучати працівників молодше 18 років до нічних наднормових робіт і робіт у вихідні дні, Дозволяючі норми надають людям право діяти певним чином. Або утримуватися від таких дій. Для прикладу. Неповнолітня особа має право самостійно розпоряджатися своїм заробітком, стипендією або іншими доходами. На сьогодні це усе. На домашнє завдання. Написати. П'ять правових норм, які б ви хотіли ввести в дію в нашій державі. Дякую за увагу. До побачення!